Слава Україні, товариство! Зараз у нас в місті, ну, в принципі, як і по всій цій частині України, дуже великі снігові опади. Дуже великі. Коротко хочу звернутися до містян з проханням допомогти місту очиститися від снігу, тому що та кількість опадів, вона значно перевищує ті можливості, які є в нашого міста по очистці снігу. Хочу сказати, що вся техніка, абсолютно вся техніка зараз задіяна, все прибирається. Я особисто здійснюю контроль за прибиранням снігу. Вчора до 2 години ночі техніка працювала, до 5 години ночі люди працювали, а також друга група людей з 5 ранку фактично до зараз працює. Тому, будь ласка, містяни, під своїми будинками, під своїми будівлями, підприємці, будь ласка, розчищайте сніг. Зараз, ось як приклад хочу показати, ось тут живуть люди, молодці, почистили біля себе, бачите, да? Навіть частину дороги почистили, не знаю, хто тут живе, але люди молодці. Також прошу молодих людей, які знають, що поряд живуть люди, які є похилого віку, будь ласка, підійдіть до них, почистіть у них. От хоча б там біля їхньої фірточки, десь в них дворі сніг, щоб люди могли вийти елементарно на вулицю. Не залишайте своїх сусідів, будь ласка, в біді. Це друге. Третє, хочу сказати, що робота комунального транспорту, в принципі, налагоджена. І десь кількість комунального транспорту, який зараз на лінії, складає близько 80-90%. Зараз маємо невелику проблему з очищенням трамвайних колій від снігу, тому що два снігочисти, які у нас є, обидва вийшли зараз з ладу. В першому згорів двигун від навантаження, в другому щітки. І я думаю, що десь до кінця дня сьогодні один з снігоочистів вже буде відремонтовано, і він стане на лінію. Тому ті, хто користується трамвайним маршрутом номер 3, перепрошую за тимчасові незручності, постараємося за сьогодні повністю відлагодити роботу цього маршруту. А також у нас зараз ще під питанням маршрут номер 1 до вулиці Диповської. Роботи зараз дуже багато. Також хочу сказати, що вчора у нас таки відбулася сесія. На жаль, депутати відмовилися голосувати за бюджет. Ми зараз живемо по тимчасовому кошторису. Якісь капітальні видатки робити ми не можемо. Але коштів для того, щоб почистити сніг і вивезти його, в принципі, нам повинно вистачити. Тому що вже наперед іде весна. І сподіваюся, що вже таких снігопадів не буде. Що вчора вдалося вирішити на сесії? Саме головне, я вважаю, це те, що все ж таки громаді вдалося дотиснути депутатів із фракції БПП, із фракції колишніх партій регіонів, такі як «Воля народу» і так далі. І вони проголосували за те, щоб можна було покласти наші вільні кошти нашого бюджету в державному банку під відсотки. Хочу сказати, що це є приблизно 1,5 мільйона гривень на місяць для нашого бюджету додаткових надходжень. Також хочу сказати, що депутати з грудня місяця відмовлялися це робити, в результаті чого наш бюджет недоотримав близько 3 мільйонів гривень. 3 мільйони гривень – це 50% роботи по капітальному ремонту дитячого відділення нашої центральної районної лікарні. Тобто ці кошти безповоротні вже ми не отримаємо. Ну, слава Богу, що вчора такі дотисли, вони проголосували. Також проголосували земельні питання, проголосували питання майнові. Мається на увазі передача будівель, споруд Міністерства оборони України з приватної власності міста Конотоп до державної власності на баланс Міністерства оборони нашої 58-ї бригади. Нарешті лід зрушився, тому що до цього часу наше Міністерство оборони не мало змоги робити капітальні ремонти боксів для військової техніки, капітальні ремонти додаткових будівель і споруд, тому що майно знаходилося в комунальній власності. Витрачати, ви знаєте, по бюджетному кодексу не можна гроші на те, що тобі не належить. Тепер сподіваємося, що в Конотопі наша 58-ма бригада зможе відбудувати собі те, що було зруйновано за регіоналів, було вкрадено, і ми матимемо тут, скажімо так, цілісний майновий комплекс на балансі Міністерства оборони, який буде слугувати обороноздатності нашої держави. Власно, коротко про це. Також хочу анонсувати. Сьогодні приблизно о 12:10 я вийду в прямий ефір з іншої сторінки. Сторінка називається «Штаб зміни влади».
будемо окремо говорити по тим подіям, які зараз відбуваються в Києві. Коротко розкажу про те, що вдалося досягти позавчора, коли я був в Києві на 15-ту годину, збирав людей. Розкажу про ті вимоги до влади, які ми всі консолідовано склали, і під які ми будемо просити об'єднатися всіх решту політичних сил, які хочуть зміни влади в нашій державі і повалення олігархічного режиму, а також простих людей і громадські організації. Тому 12-та година, товариство, ефір зі сторінки штаб зміни влади. Зараз дякую за увагу, товариство. Перепрошую, не всюди ще ми встигли розчистити вулиці в місті. Є ще багато проблем, але вся техніка, яка в нас є, вона задіяна абсолютно вся. Зараз ми почали вже навіть вивозити сніг з перехресть. І сьогодні буде очищена повністю привокзальна площа, буде вивезений сніг. І я сподіваюся, що не буде вже таких великих опадів, хоча синоптики кажуть, що снігопади будуть ще сильніші протягом сьогоднішньої ночі і завтрашнього дня. Тому, будь ласка, шановні містяни, шановні конотопці, ставтеся до цього з порозумінням. Міська влада робить все для того, щоб усунути можливі наслідки негоди. Зараз всім дякую за увагу. Слава Україні!